Рятувальники на шахті імені Скучинського ледь просуваються крізь 40-метровий завал. Температура в забої 40 градусів. Нагадаю, аварія на Донецькій копальні відбулася напередодні ввечері. На глибині 1200 метрів стався викид газово-вугільної суміші. Під землею перебувало 23 людей. Двоє загинуло, ще трьох шукають. 18 шахтарів вийшли на поверхню самі. Лихо сталося близько 19-ї години. 23 гірників працювали на глибині 1200 метрів. Ті, хто вижив, пригадують, спочатку почули кілька лясків, потім спрацювала аварійна сигналізація. Пішла пиль з забою просто, потім обрушився сланцевий заслон і все. Закоротилась струя. Я був на розпреді. В цей момент хлопок і ще послідуючий, ну, от мій товариш услышал еще один, как три хлопка, так как вдалеке. Ну и потом пошел газ. Приборы запищали у нас. Зараз усі 18 гірників, яким удалося самотужки дістатися поверхні, в лікарні. Їхній стан задовільний. Практически все жалуются на головную боль, умеренную слабость. Кто-то больше испугался, кто-то находился дольше в этой загазованной атмосфере с метаном. Кто-то около 5 минут, 10. От этого будет зависеть дальнейшее состояние. Невідомою досі лишається доля ще трьох гірників. Після аварії вони опинилися під завалом породи. Рятувальники працюють безперервно, утім прогнозують, знайти шахтарів можливо лише за кілька діб. Розчистити потрібно ще майже 40 метрів. Роботи ускладнені тяжкими умовами. Зверху не можуть гороспасатели пройти, потому что температура в верхней части лавы достигает 40 градусов. Непосредственно в рабочей зоне работают гороспасатели не более 15 минут. И дальше идет их замена. Жодної версії щодо причин лиха експертна комісія поки що не оприлюднює. Мовляв, спочатку необхідно спуститися до місця трагедії та все з'ясувати. За фактом аварії Донецька прокуратура вже порушила карну справу. Роботи на копальні зупинили. Шахта імені Скучинського – одна з найаварійніших в Україні. За останніх понад 30 років тут сталося 17 аварій. Через викиди вугілля та газу загинуло 124 шахтарів. Після торішнього лиха урядники порушували питання про заборону видобутку вугілля на копальнях завглибшки понад 1200 метрів. Їх вважають найнебезпечнішими. Та вчора на шахті Скучинського знову загинули люди. Олександр Наумов, Данило Богачов, Донецьк. Програма «Вікна СТБ».